Через 9 місяців після затримання у залі районного суду колегія суддів зачитує вирок у справі багатодітної жінки з Жукоток. Обвинуватили її в передачі росіянам даних про переміщення українських військових. Призначити її покарання із застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України виді позбавлення волі на строк 6 років. Підсудна, її захисник та родина не дозволили їх знімати, тому облич ми не показуємо. Жінка визнала себе винною у поширенні інформації про переміщення українських підрозділів ЗСУ території області за плату у 6 тисяч гривень. Діючи з корисливих мотивів, 9.08.22 року за допомогою додатку Telegram, прив'язаного до її абонентського номеру, передала на належний представнику військових підрозділів Збройних сил Російської Федерації на ім'я Іван на належний йому абонентський номер відомості стосовно руху двох військових колон. Під час судових засідань жінка визнала свою провину. Вона розказала, що у липні 2022 року на її номер почали надходити повідомлення з пропозицією співпраці за винагороду. Спочатку Надія відмовилась. Після мого дня народження завітав чоловік, невідомий мені, спитав, чи можна придбати води. Я кажу, так можна, він зайшов, купив води, поки я йому рахувала старші. Він мені сказав, що я повинна погодитись на те, що мені пропонують. Інакше це може загрожувати моїй родині. Згодом, розповіла підсудна, вона отримала повідомлення з проханням показати, де стоять військові. Що мені відповіли, що їм цікава будь-яка інформація, за яку вони готові платити. Після цього я їм написала, що до руху колон. Я спеціально навмисно не їздила, не вираховувала, коли, куди, яка колона поїхала і чому вона туди поїхала, я навмання написала. Прокурор надав суду інформацію, що передані жінкою дані були справжніми. В минулому засіданні протоколи НСРД, вашу переписку, там такі були цікаві від вас пропозиції про те, щоб і автомобіль вам потрібен для роботи, і водійське посвідчення вам треба. Вони вас запевняли, все це буде, бо ви не встигали виконувати всю поставлену задачу. У вилученому телефоні жителі Жукоток слідчі знайшли фотографії та голосові повідомлення росіянам. У вересні 2022 року жінку затримали та помістили до слідчого ізолятору. Прокурор вимагав у суддів 8 років позбавлення волі, враховуючи тяжкість злочину. Захисник просив пом'якшити покарання, бо жінка має 4 малолітніх дітей. Чи звернеться до апеляції підсудна, поки не вирішила. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.